ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Teraz, drodzy bracia i siostry, na tej Eucharystii, mszy świętej. Кожна свята мша, кожна Евхаристія – це сакрамент любові. Бог, який є любов'ю, який уділяє свою любов. Але сьогодні у Слові Божому, в літургії Слова, ми почуємо так само заклик такого, не тільки, що були тими, хто приймає ту Божу любов, але так само, так як Пан Єсус каже, як ми любили один одного. Вельми важно, це слово, яке він називає нове заповідь. Новая заповедь. Как вы любили один одного. Конечно, наполнившись от нас этой Божьей любовью, мы можем дать только то, что от Бога отримали. Тому откроем наше сердце, на те дары и ласки, яким Бог сегодня хочет нас одарить. А перед этим станем в правде, перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и праведности. Споминаюся. Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане,
Dobra intencji, modlić się Bożym błogosławieństwie. Patrolnych lasku darał Ducha Świętego, jak księdza Władimira, z nagody 6. gadawiny świętarskiego poświadczenia. I modlić się tak samo o zdrowie, parę jest tak samo. Ja mówię, że zdrowie, bo tak samo cieszę się tego służenia. Ucieszenie naszych serc, tak samo do tej prośby, intencji, z jakimi się nie wychodzi na Eucharystię. Молим się. Всемогутный вечный Боже, неспыльно узмацняю нас dzień пасхального сакраменту, как Ty, кого Ty odrodził u świętym chrzcie, z dopomogą Twojej łaski przynieśli bogaty plon dobrych uczynków i dosiągnęli radości życia wiecznego. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władali Ci jedności Ducha Świętego, Bóg prozusieje wieki wieczny. Amen. Читание книги Дел апостолов. У те дни Павел и Варнава вернулись в Листру, у Иконию и Антиохию, умацовывавши души учнів і захочувавши їх тривати у вірі, бо нам треба пройти през многие терпения, та войти Боже владарство. Рукопоклавши им у кожному костеле пресбітерів у молитві і пості, доручили їх Пану, у якого повірили. Пройшовши през Пісідію, прибыли у Памфілію і, обрасивши слово у Перге, зашли в Италию, оттуль отбыли в Антиохию, где были доручены ласцы Божией на справу, якую виконували. Коли пришли туди і собрали костел, розказали, як шмат Бог учинив з ими, і як Ён отчинив брами віри язичникам. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Буду благословлять, Пане, буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Нехай славят Тебе, Пане, усе Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебя. Нехай поведают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвящают. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Нехай сыны человечия доведаются про Твою могутность и про величь славы Твоего владарства. Владарство Твое, владарство всех веков, и панование Твое с поколения в поколение. Буду благословлять, Пане, имя Твое навеки. Читание книги Апокалипса святого Яна. Я, Ян, бачу новое небо и новую землю, бо перше небо и перша земля минули, и моря уже нема. І бачу святий город, Новий Єрусалим, який сходить від Бога з неба,
падрыхтаваны быццам нявеста, прыбраная для свайго жаніха. Пачуў я гучны голас з трона, які казаў: «Вось скіне Бога з людзьмі, і ён будзе жыць з імі, і яны будуць ягоным народам, і ён будзе Богам з імі. І вытра кожную слёзу з вачэй іхніх, і ўжо не будзе ні смерці, ні смутку, ні плачу, ні болю ўжо не будзе, бо ранейшае мінула». І сказаў той, хто сидзеў на троне: «Вось чыніў усё новае». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. Kiedy Juda wyszedł z wieczernika, Jezus сказал: «Теперь уславленный Сын Человечий, а Бог уславленный у Им. Kiedy Бог уславився в Им, то и Бог уславив Его у себе, и хутко уславить Его. Дети, еще крыху я буду с вами. Новую заповедь даю вам, как вы любили одно одного, як я полюбил вас, так и вы любите один одного. Поэтому все познают, что вы мои ученики, и будете иметь любовь один до одного». Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Сядьте. Милые Христе, братья и сестры, напевно, скажем так, коли так сказать, не новая для нас эта заповедь. Любить один одного, мы ж ее столько раз чули. Але життя показує, що до її треба неосновно вертатися. Бо вона наново має у нас обновлятися, бо це така свідомість, це правда. Но, на жаль, не раз мы об этом забываемся, о том, что Бог не просто захвачує, але наказує нам і каже, це як заповідь. Щось, що ви маєте чинити, не тільки, що як хочете, але маєте. І колись я чув таку оповідь, певна історія, наскільки вона правдива. Думаю, що правдива, в тому сенсі, бо таких історій або подобних, інших способів може бути вельми шмат. Може не такий ось спосіб, такий може яскравий, але в сенсі духа, ось таких історій, думаю, вона цілком правдива. А mianowicie одним з санктуарів Марини, wiadomo, że wiemy często tam jest możliwość zapalić świeczkę, postawić jakoś jak znak tej modlitwy, jakąś za naszego Pana Boga, zastępstwa Maryi. No i tak by się to było i tym sanktuarium. Ludzie mogli przed wychodem nabyć świeczkę, postawić je, zapalić. I wśród tych odnolkowych takich świeczek, jakie tam byli, żareli, była одна зовсім яка відрізнювалася від інших. Вона вже була покривлена 10 років, її поставила така старша жінка. І вельми, скажімо так, звонко, побожно молилася, стояла на коленях, що там, напевно, було якусь маленьку кіровану. Ну і святар, підійшовши, запитав її, ось тут така ось свічка, якась інша така. Інша каже, так, це моя, і я її поставила за мою невестку.
Że ona nie захворела mocno, czy что, ну такая решение. Nie, że ona zdrowa, nie, ale ja tak nie lubię, że поставила так, a po prostu je tak skróciła w ziemię tę świeczku. Ja nie, no jakby może конечно tak uśmiechnąться i tym, ale сколько czasami нараджается у серця człowieka, nawet nie просто молитва, to że my молимся, żeby jakieś złoto było, nie. Ale nawet to jest pokusy takiej, Panu Bogu przypomnieć, ale Panie Boże, Ty wspomnisz, bo wiecie, jakie mnie skrzywdzili, jakie mnie tam, nie pochwalili, czy coś nie zrobili i tak dalej. No Ty wspomnisz, wspomnij про них, у обороне nie. Jak często jest gdzieś такое спокуса, bo wiecie, забыться про, bo wiecie, to jest zapowiedź про якую сегодня Jezus сегодня конкретно каже. Tym, jak wy по этим все познают вас так само, что вы мои учни, что вы христиане, что вы верующие люди, когда будете иметь любовь один до одного. Конечно, может народиться такое, и снова же полное питание, czy nawet oporenie, jak można zmusić kogoś lubić? No w jakimś sensie no, nie ma zmusić, no bo никто не может mnie zastawić lubić kogoś, no, kogo ja nie lubię. Ale больше zrozumiałe może być ten nakaz, ta zapowiedź będzie wtedy, kiedy my zwierniemy do hebrajskiego słowa mitzwa, które oznacza, no my tłumaczymy to jak zapowiedź, da, przykazanie Boże, zapowiedź. Czyli coś, co nam nakazuje, coś, говорит, nam robić. Ale kiedy my tak tłumaczyli to słowo opisujące, to перевели его в inny sposób, nie просто jak zapowiedź, a sposób życia u harmonii z Bogiem. Это не просто jakiś nakaz, że Panie Boże każe, no robicie to. On każe, kiedy chcesz być ze mną w harmonii, kiedy chcesz być blisko mnie, żebyśmy lubi drugiego człowieka, lubi jeden одного. To sposób życia u harmonii, u bliskości Pana Boga. I się tak nakazać trzeba tak, w taki sposób. Jak nie tylko pewne zadanie, że ty po prostu wykonasz, no wykonał tego, ale jak sposób tym, jak być po prostu blisko Pana Boga. Żeby to pewne zachować tę harmonię, jaką Bóg nam daje, когда будут у таких способов. Далее, поглядите, что когда мы сегодня читаем Dzieje апостолов и оповед о первых христианах, первых супольностях, то бачим, что Павел не идет сам у разные краины, места, які ще не були задовільні. Не йде сам один, але з ним завжди тут Барнаба, в інше місце інших. Хтось завжди з ним є. Чому? Тому що мало тільки говорити об любові. І сказати, пані, ведаєте, Ісус Христос, який з мертвих повстав, казав, як ви один одного любили. Мало тільки це сказати. Але треба так само власним прикладом, власним життям це показати. І тому йдуться не подвоє, тому йдуть всі різні методи, показувати на власному прикладі, що це значить любити одного. Це значить приймати другого, пробачати йому і так далі. Я не говорю, это не важно. Поглядите на вот у традиции монашеской, прописано это в конституциях, у разных таких правилах життя монахов, что нема можливости быть одному. Ну, конечно, есть выключения певные, иные количественности, але у нормальных таких условиях, воронках, то есть это завжди має мінімум 2, але це як 3 було, там собрати, чи сестри. Але же Боже, как была супольность, навошта, как не только властным словом обвещать Евангелие, говорить о том, який есть Бог, але властным життям. Прикладом нужно показать это. Что это значит любить один одного? Тогда менавіта в этот способ это слово подмацовано свідчення. І глядите, не тільки маємо глядіти тепер на монастирські якісь супольності, але глядіти на наші супольності, наші сім'ї, які так само мають бути тими супольностями, де Божа та правда, о том, что мы христиане, что мы в учни Христа, будет проявляться менавіта простое, что у наших сердцах будет один любовь один на одного.
Że ta prawda, про яку сьогодні Христос вельми конкретно каже, нову заповідь даю вам. Глядячи на сьогоднішнє Євангеліє, треба так само сказати обновлення такої, думаю, вірно важливої. Саме що правда, яка виникає якби з контексту тих сьогоднішніх слов. Святий Ян у своїм посланні вельми конкретно пише: Бог є любов. І навіть у такий спосіб треба глядіти на сполучення, що Бог є любов, а не що любов є Бога. Потому что вот этим словом «любовь» есть спокуса назвать абы что. И тады потребовать, как так само все принимали это, что там есть Бог. Скажем, чему есть потребование костела об шлюбе? Чему греховным является житие без шлюба? Бо коли там нема Бога, коли Бог каже, что я хочу благословить, я хочу быть вам, то гэта нават самыя светлыя пачуцці, якія могуць быць паміж двома людзьмі. Але там, дзе няма просто Бога, так направда, яны самі па сабе не будуць той правдзівай любоў. Любоў без Бога, яна крыўдзіць, бо яна выкарыстоўвае. І таму сёння розныя, скажам, выкрыўленні, якія часта людзі называюць любоўю, не принимаются и не акцептуются однополые браки и так далее, не будет шлюбу выживать, потому что треба выходить вот это, что Бог есть любовь, а не то, что мы называем любовью есть Бога. И таким способом мы маем так само приглядаться до наших штоденного життя, до наших отношений так само, что есть у них Бог. И, конечно, сами там уже не хапая, бракует, то это, что я прошу Пана Бога, как Он войшов в наши отношения, у нашу взаємну любов, как Он був присутній, Він завжди був там. Бог, який узмацняє, який надає сенс, глибину наших відносин. Це є опошення вже на тему на сьогоднішній день. І те, що виникає сьогоднішнє Слово Боже, вельми важне, думаю, а міновіто сьогодні друге читання Апокаліпсису Святого Яна, где Христос каже сьогодні, що я все роблю, все чиню новое. Конечно, это есть отнесение до нового неба, даже новая земля и новое небо. Это отнесение до життя вічного, до того, що має бути. Але покажите, Бог так само має емоції, это чинить новым тут и теперь. Это чинил тогда, когда ходил Иисус по этому свете, когда оздоровлял, когда паралитики уставали и ходили, когда опалтаны злым духом очищались и снова просто были чистыми. Бог створал и тогда новое, и створает тут и теперь. Сегодня это новое, моя моц. Створить нас новыми, переменять нас, обновлять нас. И это чинит за каждым разом, когда мы ходим до конфессионала, когда перепрошаем его и просим о прощении. Это стоится тогда, когда мы с верою и с чистым сердцем принимаем святую коммунию, и Он чинит нас новыми, обновленными, узмоцненными у Духу Святым. Это новость, до якої ми запрошені, якої ми маємо досвідчити тут і тепер. В эту хвилину. А що та новость, якою ми досвідчимо? Конечно, буде нового, тому що приготував нам Бог у вічність, до чого ми всі йдемо. Нехай ця Євхаристія буде освячення великої любові Пана Бога у моїм житті особистим. Як ми так само сповнили про нове приказання, яке заповідь, яку сьогодні нам дає Пан Бог, и по якой мы познаем, все познают, что мы Его наилучшие, когда мы будем любить один одного. Аминь. Когда теперь повстанем, как удельничать у сакраменте Святого Христу. Запрошаю дитятка сюда. Дорогие батьки, якое ім'я вибрали ви для свого дитяті? Яно любила Бога і ближнє, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хросні, чи готові допомагати батькам гэтага дитяті виконувати їх обов'язки? Анастасія,
Костел Божий, христианская супольность, приймає тебе з великою радостью, а да ім'я позначає тебе знаком крижа, а по мене тим же знаком Христа Збавця тебе позначать бачки і хросне. Просим Иисуса Христа быть милосердным для этого дитяти, для его батьков крестных и усих. Аминь. Молимся, как з воды и Духа Святого это дитя родилось до життя вечного. Слухай нас, Пане. Молимся, как оно с радостью могло удельничать в Твое хлябное гостине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как оно любила Бога и ближнее к нас научил Иисус Христос. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученные словами и прикладом христианам, это дитя возрастало в святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как учи учни Твои, завсёды заховывали единство веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, дарах Духа Святого, для ксенза Владимира, з нагоди годовини святарських посвячень. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. святый Яне Крестителю, Молися за нас. святый Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. все святые Божие, Молитеся за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, как Он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное владарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты вызволивших это дитя от першородного греху, учини его святыни Твоей величие место пребывания Духа Святого. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняє тебе мост Христа Збавця, який живе і владарець на віки вічні. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный одарил это дитя новым життем з воды и Духа Святого. Праз таємницю этой освяченной воды спошли ласку духовного отражения Твоей слузе Анастасии, яку у веры костёл Ты покликал до хросту, как яна мила життя вечное. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогие батьки и хростные, про сакрамент хросту, принесенное вами дитя, приймає дар Божу любові і нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у віри так, щоб це боское життя було заховано від зарази граху і могло неоспинно узрастати у вашому дитяті. Коли ж ви, керовані вашої віри, готові прийняти на собі цей обов'язок, то узгадуючи свій власний хрост, отречитеся від граху і визнайтеся всього, що зла, як грех не панував на пані. У Єсуса Христа це прощення грехов, і Костюл, який